Мої вітання на ютуб-каналі «Сій час». Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини окупанти продовжують докладати максимальних зусиль для ліквідації плацдармів ЗСУ. Чи зміг ворог досягти успіху та яка ситуація на цій ділянці фронту? Чи відкриє захоплення Мар'їнки ворогу дорогу на Вугледар чи Курахове? Та чи поставить Росія на паузу штурми Авдіївки? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб-канал, ставте вашу подобайку та не забудьте прокоментувати це відео. На лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські військові продовжують зберігати займані позиції. Російські військові стверджували, що воїни ЗСУ продовжують перекидати ресурси в район Кринок і тримають оборонні позиції в будівлях під сильними ударами російських безпілотників, артилерії та авіації. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, окупанти намагаються штурмами вибити українських військових з лівобережжя Херсонщини. Вона зазначила, що ворог намагається відновити свої позиції, проте українці продовжують контрбатарейну боротьбу. Зокрема, минулої доби російські військові здійснили понад 30 атак, проте вони не мали успіху. Гуменюк наголосила, що ворог проводить постійні ротації, поновлюючи підрозділи, які не можуть вести бойові дії через втрати. Крім цього, противник віддає перевагу м'ясним штурмам, використовуючи роти Z. Також росіяни змінили тактику та почали менше використовувати техніку, натомість перейшовши до м'ясних штурмів. Наразі на лівобережжі Херсонщини окупанти намагаються вибити наших морпіхів із Кринок, але успіху не мають, несучи колосальні втрати у техніці та особовому складі. До Путіна швидше за все доходить інша інформація, і на нещодавній прес-конференції він це показав. За його словами, український плацдарм з'явився, бо російських військових відвели та сховали у посадках. Сам плацдарм нібито отримують менше 80 українців, яких затиснули у вогневому мішку. Крім того, він нібито сказав начальнику Генштабу ЗСРЕ Валерію Герасимову не поспішати їх звідти вичавлювати. І могло здатися, що росіяни готуються до чергового жесту доброї волі, але тепер на лівому березі Дніпра. Експерт Олександр Коваленко таких ознак не бачить, тому що тут зосереджено велике угруповання російських військ, і проти переважаючого противника важко діяти ефективно. За словами Костянтина Машевця, ворог намагається атакувати силами передових підрозділів 328 та 337 десантно-штурмових полків для того, аби відтіснити ЗСУ з плацдарму в районі Кринок у пойму Дніпра, однак безуспішно. Також противник прагнув не допустити просування малих піхотних груп ЗСУ в островній зоні та на лівому березі Дніпра. З цією метою окупанти вели всебічну розвідку та моніторинг ситуації на визначених напрямках та ділянках місцевості. Як повідомив Машевець, наразі угруповання ворога простягнулося по фронту від Покровська на Кінбурнський косі вздовж лівого берегу річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамайгори, приблизно на 250-260 кілометрів. Основу цього угруповання складають війська двох загальновійськових армій Південного воєнного округу, плюс цілий ряд формувань рівня бригада-полк зі складу інших об'єднань та округів. Наприклад, 61-ша окрема бригада морської піхоти чи 177-й окремий полк морської піхоти. Окремо варто сказати про розгорнуті у складі угруповання Дніпро підрозділи повітряно-десантних військ ЗСРФ, особливо зважаючи на той факт, що стаціонарна посада командуючого цього угруповання генерала Теплинського, командуючий повітряно-десантних військ. У його складі оперують частини та підрозділи принаймні двох їх з'єднань – 7-ї десантно-штурмової дивізії та 104-ї десантно-штурмової дивізії. Перша діє на цьому оперативному напрямку лише частиною своїх сил, адже решта військових перебуває в районі Вербового та Новопрокопівки. Головними особливостями цього угруповування є наявність у його складі дуже значної кількості частин та підрозділів територіальних військ, наприклад, і загальної кількості формувань рівня полк. На даний час угруповання противника налічує понад 73 тисячі солдатів, 418 танків, 898 бойових броньованих машин, 544 артилерійські системи та 92 реактивні системи залпового вогню. Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо у плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто пам'ятати також, що противник на території окупованого Криму сформував та розгорнув так зване угруповання військ оборони Криму, яке налічує у своєму складі до 31 формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань 46-ї та 47-ї мотострілецьких дивізій та 26-ї окремої мотострілецької бригади. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, в районі Нової Маячки бійці 73-го морського центру спеціальних операцій МВС знищили низку російської техніки. Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що завдяки плідній співпраці аеророзвідки та артилерії було ліквідовано САУ «Гіацинт-С» – місце зосередження автомобільної техніки, вантажівки і особовий склад противника – гаубиці Д-30 та дві БМП-2.
А на Мелітопольському напрямку, як повідомили в інституті вивчення війни, російські війська нібито просунулись до 1,5 кілометра поблизу Роботного та Новопрокопівки. Втім, ці інформації не підтверджували в Генштабі ЗСУ. Західні аналітики вважають, що українські війська могли відійти на більш захищені позиції ближче до Роботного. Офіційного підтвердження цьому немає. Та й у принципі, останнім часом інформація з цього напрямку дається здебільшого у сухих зведеннях. Аналітики з проєкту Deep State фіксують штурми на південь від Роботного і на захід від Вербового, де позиції переходять з рук у руки. За словами Коваленка, тут росіяни діють силами 104-го десантно-штурмового полку зі складу 76-ї дивізії. Зазначається, що кілька днів тому ворог мав невелике просування, не критичне. До самого села вони не дійшли, хоча змогли відбити кілька лісопосадок. Але рано казати про те, що вони починають повертати контроль над Роботним. За словами Костянтина Машевця, командування противника явно прагне відновити положення своїх військ на першій позиції свого головного рубежу оборони в районі села Новопрокопівка та на ділянці між ним та Копенями. Але, на думку Машевця, мета ворога трохи інша. Вони таким чином намагаються примусити наші війська відійти з ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим. З цією метою командування ворога, очевидно, спланувало та організувало серію атак по двом напрямкам – Копані-Роботине та Новопрокопівка-Роботине, намагаючись примусити передові підрозділи ЗСУ, які до цього вийшли до північної околиці Новопрокопівки під загрозою обходу з правого флангу, відійти на північ від цих позицій. Так само, як і стосовно підрозділів ЗСУ, які ведуть зараз бойові дії між Новопрокопівкою та Вербовим за першу позицію головного рубежу оборони противника. В атаках прийняли участь підрозділи 71-го мотострілецького полку, 42-ї мотострілецької дивізії, 58-ї загальновійськової армії та цілий ряд підрозділів 76-ї десантно-штурмової дивізії. Головний сенс цих атак явно полягав у прагненні вийти на західну околицю села Роботине. На даний момент, очевидно, командування ворога провадить підсилення своїх передових підрозділів на цьому напрямку і готується до відновлення чергової серії атакуючих штурмових дій у правий фланг нашого угруповання, яке веде бойові дії по рубежу Новопрокопівка-Вербове. В принципі, логіка цих кроків та рішень командування противника цілком зрозуміла. Іншого шляху відновити положення своїх військ по першій позиції свого головного рубежу оборони на ділянці між Новопрокопівкою та Вербовим на даний момент у нього немає. Лобову силами побитих частин і підрозділів 42-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальної військової армії витіснити українські війська з першої позиції головного рубежу оборони воно не може. Залишається пробувати примусити їх до відходу фланговими діями. Попередня спроба такого роду силами 7-ї десантно-штурмової дивізії атакувати на іншому фланзі, північно-західніше Вербового, закінчилась безрезультатно. До того ж, українське командування досить вдало парирувало цю спробу, організувавши серію атак в напрямку села Новопрокопівка, ще північніше цієї ділянки, що в свою чергу взагалі поставило під сумнів доцільність атак російської десантури в районі Вербового. На думку Машевця, окупанти, очевидно, будуть прагнути відновити положення і надалі атакуючи на різних ділянках та напрямках. І от неподалік Новопрокопівки військові зі спецпідрозділи НГУ «Омега» знищили російський танк Т-80 БВ. Відповідне відео бійці виклали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому ролику можна побачити, як FPV-дрон підлітає до машини і уражає її. Після цього танк почав палати, а згодом у нього досить ефектно здетонував боєкомплект. Також на цій ділянці фронту наші захисники знищили танк та дві БМП-2 з піхотою на броні. Результатами своєї роботи поділилися бійці з 3-ї бригади оперативного призначення НГУ. Спершу український БПЛА уразив танк, а потім російську бойову машину піхоти. Як результат, усі цілі були знищені. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 41 окупанта. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 3 реактивні системи залпового вогню «Град», стільки ж транспортно-заряджаючих машин, 4 гармати, 2 FPV-дрона та одну спеціальну техніку окупантів. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Та попри це окупанти не припиняли обстріли позицій ЗСУ. І так, за минулу добу російські загарбники з артилерії та мінометів обстріляли 10 навколишніх селищ. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Тут нашими захисниками було відбито 10 російських атак. Варто додати, що невелике західне передмістя
передмістя Донецька Мар'їнку окупанти намагалися захопити майже 2 роки, лише з початку повномасштабного вторгнення. Судячи з карт, південна частина повністю під їхнім контролем. У сирій зоні залишається кілька будинків. Російські Z-воєнкори ще минулого тижня казали про повне захоплення, але командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський це спростував. Як каже військовий оглядач Олексій Гетьман, руїни Мар'їнки все одно залишаються нашою територією, а сенс відходити є лише коли йдеться про заздалегідь підготовлені позиції. А поки ми там знищуємо багато ворожої сили і техніки. Якщо окупанти посилять бойові дії і виникне небезпека великих втрат з нашого боку, ми відійдемо. Це військова тактика, правила контактних боїв, коли приймається рішення перейти на інші позиції з урахуванням конкретної ситуації. Стратегічно ми не збираємося віддавати жодного метра нашої землі. А тактично все ж таки є різниця, де тримати оборону – у руїнах або на кілометр далі, але де точно великі втрати нестиме ворог. За оцінками британської розвідки, захоплення Мар'їнки відкриє росіянам дорогу на захід у бік Курахового. Хоча, попри їхні успіхи, значний прорив у цьому секторі вважається малоімовірним. До міста близько 10 кілометрів, які треба пройти через водойми та панівні висоти, підконтрольні Збройними силами України. Але виключати загрозу для Курахового не можна, адже противник часто діє нелогічно і нераціонально. Російські війська можуть продовжити наступ у бік Георгіївки та Максиміліанівки, щоб вийти на Курахове. Але там складний ландшафт, є наші лінії оборони. Їм дуже складно буде просуватися. Такий наступ вимагатиме багато часу та великої кількості ресурсів. Ще один ймовірний напрямок – Вугледар, під яким минулої зими були розбиті елітні бригади російських морпіхів. Ворог уже активізувався в районі Новомихайлівки, між Мар'їнкою та Вугледаром. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, росіяни накопичують ресурси, які будуть кинуті на Вугледар. На його думку, наступ може початися до Нового року. У будь-якому випадку це не буде швидкий ривок. І от тим часом Збройні сили України атакували військовий об'єкт окупантів у тимчасово окупованому Донецьку. Удар був завданий по будівлі Донецького національного технічного університету, де вже давно ховається особовий склад розвідуваного батальйону «Спарта». Це підтверджують саме місцеві жителі. Варто врахувати, що «Спарта» – це доволі непоганий і боєздатний російський батальйон. Безліч бійців воювали у 2014 році і мають досвід у бойових діях вже як 9 років. Взагалі багато підрозділів так званої ДНР і ЛНР – є так званим збродом, а цілком сильними підрозділами. І от далі ми поговоримо про Авдіївський напрямок, де українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові відбили 14 атак противника в районах Новоколинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки та ще 22 атаки біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського. Останнім часом російські окупанти активізувалися на сході України. Про це розповів офіцер ЗСУ Микола Мельник. За його даними, окупанти ведуть комбінований наступ. Посилають малі піхотні групи, а коли є можливість розвинутої атаку, формують колони. Водночас, говорячи про ситуацію в районі Авдіївки, офіцер зауважив, що передумов для того, щоб виводити звідти війська, наразі немає. За минулий тиждень росіяни просунулись в декількох посадках в районі Степового, але результати ворога не є критичними. В той самий час досягти успіху в районі Коксахіма окупанти не можуть, так само, як і на південному фланзі. Наразі на Авдіївському напрямку складна ситуація для Збройних сил України. Про таке повідомив офіцер Легіону Свободи Максим Морозов. Він зазначив, що усі минулі тижні відбувалися штурми саме живою силою противника, але достатня кількість артилерійських снарядів і дронів камікадзе може невілювати цю перевагу ворога у будь-який момент. Він зауважив, що ЗСРФ і досі не можуть взяти під контроль Авдіївську промзону. Морозов пояснив, що зараз тут плюсова температура, тобто все тане і з'являється багато води. Відповідно, штурмові дії ворога зменшуються, тому що поля стають важкопрохідними. Як повідомили українські осінт-аналітики, окупанти знову полізли на Степове, однак були відкинуті на вихідні позиції. Наразі запеклі бої тривають між залізниць північніше Степового, де ворог зайняв одну із позицій і намагається закріпитися за підтримки техніки. Окрім цього, окупанти атакували в напрямку Первомайського. Втім, за попередніми даними, атаки вдалося відбити. Зокрема, на цій ділянці фронту наші військові знищили чергову російську самохідно-артилерійську установку «Гіацинт-С». Результатами своєї роботи поділилися бійці з 59-ї окремої мотопіхотної бригади. На кадрах можна побачити, як аеророзвідники виявили ворожу ціль, а після цього скоригували вогонь артилерії. Як результат, один постріл, одна знищена ціль. В районі Степового військові зі 110-ї окремої механізованої бригади знищили російський танк Т-80БВ. Зазначається, що спершу російську техніку виявили оператори БПЛА, після чого її уразили за допомогою FPV-дрона. В результаті танк почав палати, а згодом у нього досить ефектно здетонував боєкомплект.
Загалом же на цій ділянці фронту наші військові ліквідували 508 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 27 одиниць військової техніки, зокрема один танк, 6 бойових броньованих машин, стільки ж артсистем, 13 автомобілів, одиницю спецтехніки та 4 склади з боєприпасами. Масовані штурми Авдіївки розпочалися 10 жовтня. Головна битва останніх місяців продовжується і загалом успішно ЗСУ тримають оборону. Одна з найскладніших ділянок – південна промзона. Як пишуть аналітики з проєкту Deep State, її було, на жаль, захоплено, і окупанти вже зайшли до приватного сектору. На північ вони намагаються атакувати промку, Коксохім, а також село Степове. Переважно всі спроби поліпшити тактичне становище припинено. Захоплення Степового наблизить росіян до основних шляхів постачання Авдіївського гарнізону, які проходять через Орлівку та Ласточкіне. Крім того, противник просувається в районі Опитного, на північ і на захід від Водяного, а також на Невельське. Готовність досягати невеликих успіхів за будь-яку ціну пов'язана з майбутніми виборами у РФ. За словами представника ГУР Андрія Юсова, для російської пропаганди ці імітаційні вибори мають величезне значення. Путіну треба показати досягнення. Він не шкодує російських військових і продовжує ставити задачі методами Жуківщини та Сталінщини. Американський інститут вивчення війни пише, що з жовтня в боях за Авдіївку росіяни втратили понад 13 тисяч солдатів і офіцерів, захопивши лише 11 квадратних кілометрів території. Військовий оглядач Олександр Коваленко вважає, що активна фаза триватиме щонайменше до виборів Путіна. Він зазначив, що якщо до цієї дати вони зможуть оточити місто, це буде привідом для пропаганди казати про успіхи так званої спецоперації. Наразі штурмів поменшало, але є один нюанс. У кожній атаці ворог задіює більше піхоти та бронетехніки. За словами спікера Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, якщо раніше броня залишалася прикривати піхоту, то тепер після висадки штурмовиків намагається одразу відійти. Від Авдіївського ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де, як пишуть західні аналітики, російські війська нібито просунулись на північний захід від міста Фортеці в районі Богданівки. Варто додати, що із захопленого Бахмута росіяни наступають з обох флангів, як на півночі, так і на півдні. Бої ведуться на околицях Богданівки та по трасі Т-504 у бік Іванівського. На південному фланзі складна ситуація біля Ключіївки, але поки натиск вдається стримувати. Як заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський, тут зосереджено основні зусилля РФ, яка стягує на штурми найбільш боєздатних десантників, морську піхоту, роти з колишніх ув'язаних Шторм-Зет та Шторм-В. Головна мета ворога – наступ на Часів Яр, потім на Костянтинівку, Дружківку, Слов'янськ, Краматорськ з наступним виходом на кордони Донецької області. Військовий оглядач Олексій Гетьман погоджується з цим твердженням. За його словами, поки ворог наступає, не можна нехтувати загрозами, хоча наголошує, що російські пабліки вже оголошували, наприклад, про захоплення Хромового. Він підкреслив, що це не зовсім так, Хромово ще в сірій зоні. Селище лише за сотні метрів від західних околиць Бахмута, а до Часового Яру кілька кілометрів. На думку Олександра Коваленка, противник навряд чи здатний на стрімкий кидок. Десь може долати по 50-100 метрів на день, але навіть із таким просуванням відбуваються гойдалки. Тобто сьогодні вони просунулися, а завтра їх вибили з позицій. Загалом просування від Бахмута для них дуже небезпечне через наші лінії оборони. Чи можна казати про те, що вони швидко досягнуть мети з виходом на Часів Яр і нав'яжуть бої в самому місті? Ні. Це складне завдання, виконання якого може зайняти кілька місяців. На Лимано-Куп'янському напрямку. За даними західних аналітиків, війська РФ проводили наземні атаки на північний схід від Куп'янська, поблизу Синьківки, на схід від Петропавлівки та поблизу Іванівки. Воїни ЗСУ, як повідомляється, контратакували поблизу Синьківки. Вже впродовж кількох місяців російські війська намагаються розширити зону контролю. Основна ціль – місто Куп'янськ. На північний схід фронт підійшов притул до Синьківки, захоплення якої загрожує подальшим наступом на райцентр. Росіяни атакують ліс біля лимана першого, досягли часткових успіхів і намагаються заїхати колонами до Синьківки. Поки всі спроби вдається відбити. Спікер сухопутних військ Володимир Фітьо нагадує, що штурми активізувалися на початку жовтня, і зараз через втрати противник змушений підтягувати резервні батальйони. Активно використовують як техніку, так і людський ресурс. Звичайно, техніку бережуть більше, а людський ресурс ролі для них не відіграє. Кидають людей на штурми і в розвідку бою. За Куп'янськом відкривається простір далі як на Харків, так і на Ізюм, звідки противник знову може загрожувати з півночі Слов'янську та Краматорську. Судячи з усього, українські військові готуються до серйозної битви за Куп'янськ. Як заявив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов, будується кільцева оборона Куп'янська за прикладом Харкова. Не вдаючи
вдавшись до деталей, Синьогубов підкреслив, що вона складатиметься з кількох кілець захисних споруд. Як зазначив військовий оглядач Олексій Гетьман, це так звана кругова оборона, що противник не зміг зайти з різних боків. Якщо кругові рубежі повністю зациклені, то можна швидко переміщувати війська. Мовно кажучи, якщо по траншеях можна буде обійти Куп'янськ, то це дасть серйозну перевагу, адже ми зможемо швидко, а головне, безпечно переміщувати сили туди, де ворог намагається тиснути. Станом на грудень фортифікації будують скрізь у пріоритетах 4 напрями: Сумський, Куп'янський, Борівський та Лиманський. До району лимана 2-го росіяни перемістили інженерні підрозділи, що може свідчити про підготовку до переправи через Оскіл. Думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленко, не виключено, що ворог спробує перейти на протилежний берег північніше Куп'янська. Мід зазначив, що це один із варіантів. Вони могли б спробувати зайти і через прикордонну смугу, але там є наші лінії оборони. Швидше за все, російське командування дійшло висновку, що їм простіше форсувати річку, ніж сухопутними шляхами заходити з території РФ. На південний схід від Куп'янська окупанти атакують у районі Ягідного. На Лиманському напрямку перейшли до постійних штурмів по лінії Макіївка-Терни. Фіксуються спроби просунутись у Серебрянському лісництві. Також ворог посилив тиск з боку Діброви. І от наразі українські підрозділи перебувають під постійним вогневим впливом в районі Серебрянського лісництва та Білогорівки. Про це написала прес-служба Національної гвардії. У повідомленні вони зазначили, що на Лиманському та Куп'янському напрямках ворог і надалі намагається зламати українську оборону. Окупанти проводять наступальні дії, застосовують ракетні, авіаційні, артилерійські та танкові підрозділи. Та попри усі намагання ворога, бійці НГУ утримують оборонні рубежі, завдаючи ворогу суттєвих втрат. Зокрема, за минулу добу бійцями НГУ було ліквідовано САУ, 12 вантажівок, 3 УАЗи, 1 паливозаправник та мостоукладник. І от на цій ділянці фронту снайпери сил спеціальних операцій знищили російську розвідувальну групу. Про це написало у телеграм-каналі спецпризначенців. Зазначається, що під час нічного спостереження бійці ССО виявили ворога, який рухався у напрямку позиції українських підрозділів, після чого по ним був відкритий вогонь. Як результат, двома влучними пострілами було ліквідовано 2 солдати противника. Оператори ССО зазначають, що на цьому напрямку ворог систематично у темну пору доби висуває свої групи, тому українські снайпери ведуть постійне спостереження. І от Україна закінчує рік у безвиході, розчарована політикою союзників. Про це пише аналітик видання Associated Press Баррі Хеттон. На його думку, 2023 розпочався з великих надій на українські війська, які планували контрнаступ проти Росії. Це закінчилось розчаруванням на полі бою, дедалі похмурішим настроєм серед військових і тривогою щодо майбутньої військової допомоги. За його словами, у західних країнах, які підтримують боротьбу України, політичні дискусії щодо мільярдної фінансової допомоги стають дедалі напружені. При цьому російський президент Володимир Путін грає у вичікувальну гру. Диктатор робить ставку на те, що підтримка Заходу поступово впаде через політичні розбіжності та втому від війни. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.